Мої вітання, друзі та глядачі. Ви на каналі компанії «Вільний шлях». «Вільний шлях» – це команда фахівців, які мають досвід та спеціалізацію в галузі гуманітарного розмінування. Ми здійснюємо технічне та нетехнічне обстеження, проводимо інформування населення, розміновуємо та очищуємо райони ведення бойових дій. Тісно співпрацюємо з місцевою владою, профільними фахівцями та експертами для відновлення територій, що постраждали від війни. Основна наша місія – це допомога людям повертатись до своїх будинків і почуватись в безпеці. А сьогодні ми продовжуємо говорити про те, що таке суббоєприпаси, яка їх небезпека та яких типів бувають касетні снаряди. Ця серія відео про міни та боєприпаси має на меті допомогти ідентифікувати небезпечні вибухові предмети спеціалістам з протимінної діяльності. Підготовка до цього випуску здійснена за матеріалами посібника «Вибухові боєприпаси», який підготував Женевський міжнародний центр з гуманітарного розмінування. Отже, у попередньому випуску ми вже розповіли, що при вибуху касетного бойового запасу стається викид суббоєприпасів. Це бойові запаси меншого розміру, які застосовуються для знищення особового складу, транспортних засобів, для руйнування злітно-посадкових смуг, ліній електропередач та розпилення хімічної чи біологічної зброї. Такі снаряди є надзвичайно небезпечними, тому що розриваються на дрібні частини, які теж вибухають. Але є і ті частинки, що не одразу розриваються і з часом можуть вбивати або калічити цивільних осіб ще довгий час після закінчення бойових дій. Виявлення та видалення касетних суббоєприпасів вимагає великих витрат. У травні 2008 року ці боєприпаси були заборонені Женевською конвенцією. Почнемо з осколково-фугасного касетного бойового суббоєприпаса. Засобом його доставлення виступає реактивний артилерійський снаряд калібру 220 мм. Одна касета містить 30 суббоєприпасів. У осколково-фугасному снаряді використовується 270 грам вибухової речовини на основі гексофолу 5 і гексогену та готові елементи ураження тільки одного розміру. Цей суббоєприпас використовується з двома типами підривників – 9Е-246 і вдосконаленою версією 9Е-246М. Підривник 9Е-246 не має піротехнічного засобу самоліквідації відкладеної дії. Точне позначення підривника зазвичай наноситься на його металевий корпус, що виступає з корпусу суббоєприпаса. Модель суббоєприпаса зазвичай указується чорним трафаретним написом на корпусі бойової частини. Осколки, що утворюються від удару осколково-фугасного касетного бойового суббоєприпаса і осколково-фугасного боєприпасу, дуже характерні. Зазвичай, після кожного удару такими снарядами можна знайти характерні чорні стабілізатори. Ці боєприпаси не можна переміщувати та необхідно знищувати на місці. Переходимо до осколково-фугасних суббоєприпасів, що стабілізуються за допомогою вертикального оперення. Засобом доставки таких боєприпасів виступає реактивний артилерійський снаряд калібру 220 мм, що вміщує 30 суббоєприпасів в одній касеті, або реактивний артилерійський снаряд калібру 300 мм, що вміщує 72 суббоєприпаси в одній касеті. На відміну від осколково-фугасного касетного бойового суббоєприпаса, в осколково-фугасному суббоєприпасі, що стабілізується за допомогою вертикального оперення, використовується не 270 грамів складу гексофолу 5, а 310 грамів складу К-991. У осколково-фугасних снарядах використовуються готові елементи ураження двох розмірів – 0,5 грамів і 4,5 грамів – і механічний підривник. У ньому ударник виконує роль утримувача на рушії під тиском поперечної пружини. Суббоєприпас оснащується підривником ударної дії, що містить механізм самоліквідації з круговим піротехнічним уповільнювачем на 110 секунд.
Цей підривник відрізняється тим, що використовується на осколково-фугасному касетному бойовому суббоєприпасі. Позначення підривника нанесено на видиму частку його нижньої частини. Як і на осколково-фугасному касетному бойовому суббоєприпасі, підривник на осколково-фугасному суббоєприпасі досить часто не спрацьовує. Модель суббоєприпаса вказується чорним трафаретним написом на корпусі бойової частини. Групи знешкодження до цього часу дуже часто натрапляють на ці снаряди. Осколково-фугасний касетний та осколково-фугасний суббоєприпаси утворюють деякі характерні осколки. Зазвичай, після кожного удару такими снарядами можна знайти характерні чорні стабілізатори. Хвостова частина реактивного носія завжди вилітає далі за місце ураження та з певною силою занурюється в землю або пробиває стіну чи підлогу у будівлі. Ці боєприпаси не можна переміщувати та необхідно знищувати на місці. Переходимо до передостаннього на сьогодні осколково-фугасного суббоєприпасу з назвою 3О10. Цим снарядом споряджаються боєприпаси до російського самохідного міномета «Тюльпан». Засобом доставки є активно-реактивна касетна артилерійська міна. Вона містить 14 таких осколково-фугасних суббоєприпасів. Ці снаряди стабілізуються парашутами ПС-69, що є характерною ознакою цього бойового елемента. Спеціалістам зі знешкодження вибухонебезпечних предметів, ймовірно, вдасться побачити парашут раніше, ніж сам снаряд. Осколково-фугасний суббоєприпас 3О10 можна переплутати з 3О16. Це схожий бойовий елемент, що відрізняється лише довжиною та маркуванням. 3О10 довший, ніж 3О16, більш ніж як на 100 мм. Також 3О16 для стабілізації використовує стрічку, а не парашут. Останній на сьогодні ми розглянемо осколково-фугасний суббоєприпас з назвою 3О16. Його доставка здійснюється удосконаленим звичайним артилерійським снарядом 152-го калібру і вміщує 8 бойових елементів, або удосконаленим звичайним снарядом 203-го калібру із вмістом 24 бойових елементів. Снаряд 3О13 калібру 152 мм може відстрілюватися всіма російськими гаубицями цього калібру. Снаряд 3О14 калібру 203 мм використовується лише самохідною гаубицею «Піон». Підтверджено застосування снарядів 3О13 у Харківській області у квітні 2022 року. Осколково-фугасний суббоєприпас стабілізується 4 стрічками. Спеціалістам зі знешкодження вибухонебезпечних предметів, ймовірно, ці білі стрічки удасться побачити раніше, ніж сам снаряд. Підривник оснащується механізмом самоліквідації з піротехнічним уповільненням, однак існують ознаки того, що цей механізм ненадійний. Спостерігалися випадки від'єднання підривників від удару. Основний спосіб зведення підривника – це осідання в момент викидання з касети. Суббоєприпас 3О16 можна переплутати зі схожим 3О10. Снаряд 3О16 приблизно на 100 мм коротший і в якості стабілізатора використовує стрічки, а не парашут. Наявність стрічок є характерним для суббоєприпаса 9Н24, де вони також використовуються для стабілізації. Якщо маркування на суббоєприпасі важко ідентифікувати, найпростіше встановити його тип за довжиною, формою підривника та наявністю перфорації в осколковій сорочці. Касетні суббоєприпаси, які ми розглянули, становлять чи не найбільшу небезпеку для цивільного населення, та їх знешкодження потребує професійності та обізнаності спеціалістів з розмінування. На завершення варто нагадати, що касетні суббоєприпаси мають небезпечні підривники, але фахівці можуть розпізнати снаряди за стрічками та парашутами, якими їх спускають. Будьте обережними та підготовленими, і до зустрічі у наступному відео, в якому ми поговоримо про специфіку авіаційних бомб. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Поставте вподобайку та залиште будь-який коментар, щоб не пропустити наступні відео. Слава Україні!